Польща – це та країна, яка справді дивує і захоплює. Захоплює горами, що подекуди можуть позмагатися з Альпами, захоплює темпами економічного розвитку і мегаполісами, одним із найвищих в Європі. Захоплює різдвяною атмосферою, ярмарками і традиційною їжею, що часто нам дуже знайома. І щоб краще в цьому розібратися, ми пройдемося гірськими стежками, піднімемось на найвищу гору, зазирнемо в минуле у вулицях Кракова і зануримось в сучасний мегаполіс, щоб дізнатися секрет успіху цієї країни. А почати хочемо з найкрасивішої частини Польщі, і це Закопане. Це гірська столиця Польщі, і тут точно є чим зайнятись. Тут розташовані Татри – найвищі гори Польщі. І вони, до речі, є частиною Карпатського хребта. Татри простягаються на кордоні між Польщею та Словаччиною, причому більшість їх вершин належить саме сусідам. Місто Закопане знаходиться всього лише за 100 кілометрів від Кракова, і дістатися сюди можна як автобусом, так і на авто. По місту можна пересуватися громадським транспортом, але ми сьогодні на своєму. Тож одразу ділюся кількома нюансами щодо цього. Щодо парковок. По-перше, треба обов'язково мати готівку, тому що ми заїхали на дві парковки, і там у нас вимагали готівку. По-друге, ціна може відрізнятися. Наприклад, на першій парковці нам сказали заплатити 30 злотих за 3 години, а на другій вже 20 злотих, але за цілий день. Ну все, запаркувалися, наступна ціль – гора Губалівка. Це одна з найвідоміших гір біля Закопаного, але її висота досить скромна – 1126 метрів над рівнем моря. Для порівняння це далеко не найвища гора Татар, адже їхні вершини сягають до 2500 метрів. Проте Губалівка популярна не через висоту, а через фантастичні краєвиди, які відкриваються з її вершини. Звідти можна побачити усе Закопане, долину та навколишні гори. І поки йдемо до фунікулера, давайте заглянемо, чим саме живе Закопане. Перше враження про Закопане, що це скоріше не як Буковель, а як Яремче, і замість величезних лакжерних готелів тут невеличкі, маленькі, такі, знаєте, домашні готельчики. Так, Закопане справді асоціюється більше з маленькими готелями та котеджами в традиційному гірському стилі, аніж з великими розкішними готелями, як, наприклад, в Буковелі. Щодо цін, то тут вони реально дуже приємні, як по Європі. Для прикладу, 1, 2, 3 дні в Австрії чи то Швейцарії будуть коштувати як цілий тиждень тут, в Закопаному. Це стосується і готелів, і закладів, і будь-яких розваг. Так, нам вдалося забронювати номер у готелі всього за 24 євро за ніч. Покажемо його трошки пізніше, а ми вже біля фунікулера. Він підіймає на гору Губалівка. Поки стоїмо в черзі, хочу розповісти про те, як її уникнути. Це, звичайно ж, купити квиток онлайн, що ми не зробили, тому стоїмо в черзі. Але так як тут аж 2 каси, то черга рухається доволі швидко. Таким чином, кілька хвилин очікування і квитки вже в руках. Проходимо через турнікет. Тут, до речі, встановлена сучасна система, яка підраховує, скільки людей треба впустити на платформу для однієї поїздки. Проста, але дуже зручна. Квиток коштує всього лише 32 злотих, це реально небагато, тому що зазвичай по Європі це десь близько 30 євро, а тут це 32 злотих реально небагато. До речі, це ще й квиток в обидві сторони. Будівля фунікулера відносно нова. Її збудували у 2001 році, і виглядає вона досить сучасно. А ось уже вдалині серед дерев з'являється вагон, що плавно рухається до станції. Цей фунікулер реально гігантський, тут навіть сидячі місця є, цілий мікроавтобус нагору. Так і є. Вагон розрахований на 120 осіб. Світ так яскраво, так світить, капець. Але помітьте, як він рухається швидко. До цього у нас досить у Швейцарії, там реально фунікулер рухався дуже повільно. Можна було встигнути, я не знаю, все познімати і на все подивитися, а тут подивіться, яка швидкість. Я здивована, але цей фунікулер дійсно рухається зі швидкістю 10 метрів на секунду. З такими темпами за годину йому вдається підняти близько 2000 людей. Та і сам підйом займає всього лише 3,5 хвилини. І як для туриста, який хоче встигнути подивитися на всі сторони, цього замало. Але зрештою тут на горі таких видів не менше. Тому проведжаємо фунікулер і йдемо зацінити. Оце, я розумію, сучасна інфраструктура. Буквально 350 гривень, кілька хвилин підйому і все. Погляньте, які види.
відкривається вид, який спокійно може позмагатися з Альпами, хоча Татри й трохи нижче. Це місце, де хочеться просто стояти і дивитися вдалечінь. Звичайно ж, я очікувала побачити тут красивенні види, але що я не очікувала, так це побачити тут ціле місто, кафешки, кав'ярні, готелі, просто ціле місто. Виявляється, тут дуже добре розвинена інфраструктура, що не може не приваблювати туристів. І з кожним підйомом фунікулера їх стає все більше. Я вже тут з фотографом підпрацьовую, поки що безкоштовно, але 2 групи людей вже відфоткала. І що хочеться сказати, що тут територія надзвичайно велика і взагалі немає такого відчуття, що тісно, реально дуже багато простору, і це мені дуже подобається. Тут є багато оглядових майданчиків і стежок вниз по схилу. Одні киплять життям і туристами, інші ж сховані серед тиші природи. Ідеальні для тих, хто хоче побути наодинці з горами. Хто б міг подумати, що ось так от на горі буде асфальт і не один десяток готелів. Це вже, мабуть, щось на кшталт Драгобрата. Але з польським акцентом і видом на Татри. На Губалівці життя йде своїм ходом. Люди тут не лише милуються горами, а й працюють. Наприклад, доглядають готелі та шале. Зазвичай, чим ближче до туристичних місць, тим більші ціни за будь-які послуги. Але в Закопаному, схоже, все інакше. Як от, для прикладу, на горі паркування всього лише 10 злотих за цілий день. Найвища вершина польських Татар – Риси, висота якої становить 2499 метрів. До речі, вона ще й спільна зі Словаччиною, адже вершина лежить прямо на кордоні. Знаєте, що таке гнучкість в подорожах? Це коли в Закопаному є 3 сонячних дні в грудні, і як тільки ми бачимо на синоптику сонечко, ми одразу беремо, все кидаємо і виїжджаємо. І ось, як бачите, є заради чого. Так, нам справді пощастило, що ми змогли зняти це все під яскравим сонцем. Впевнений, ви неодноразово чули про Став. Це український бренд зручного і стильного одягу, в якому ми знімали не один випуск, і цей також. За підтримки бренду Став даруємо вам промокод на знижку, який можна використати в додатку або на сайті. На сайт можна перейти за QR-кодом або за посиланням під цим відео. Ну все, а тепер спускаємося вниз, адже у планах сьогодні ще піднятися на іншу гору, де відкривається зовсім інша картинка, а також сходити до водоспаду Сіклавіце і дещо промахатися з часом. Але спершу йдемо в гастрономічний центр Закопаного, розташований на вулиці Крупувки. Це головна пішохідна вулиця міста, де збираються численні продавці, кафе та фудкорти. Зазвичай це місце стає особливо жвавим у святковий період і під час зимового сезону. Магазинчики з місцевими виробами, гуральські сувеніри і, звісно ж, нескінченні натовпи туристів, які прийшли за тим самим осципиком. Це смачний копчений сир, який став візитівкою Закопаного. Якщо побачите на вулиці місцевого продавця з величезною каструлею й димом, не вагайтесь, це він. Сир смажиться просто перед вами на відкритому вогні, і цей аромат вас точно не залишить байдужими. А ще ми натрапили на цікаву штуку. Картопля нарізана спіраллю, нанизана на шпажку і смажена у фритюрі, ще й зі спеціями зверху. Мабуть, це не дуже корисно, але загалом дуже смачно, бо пахне це просто вау. Ми такого раніше не бачили, тож вирішили спробувати. І знаєте що? Це дуже смачно. Хрумке, ароматне, ідеальна закуска для зимової прогулянки. Гаряче. Річ смачна, але дуже калорійна. І поки я наминаю картопельку, хочу нагадати, що це відео існує завдяки вам, вашій активності у вигляді коментарів, лайків, надсилань відео друзям і, звісно ж, підписок на канал. Тож, щоб допомогти каналу і мати більше подібного контенту, треба виконати ці прості, але дуже важливі дії. Отже, рухаємось далі. І наступна локація – це Каспровий верх. Цей підйомник – справжня мегапопулярна локація серед лижників і туристів, які хочуть не тільки підкорити вершину, але й отримати порцію адреналіну від самого процесу підйому. Але спершу до нього треба добратися. Це все природній заповідник, тому до підйомника веде пішохідна дорога і триває ця мальовнича прогулянка близько 20 хвилин. Далі треба придбати квиток. Тут, крім каси, є ще ось такі автомати, де це можна зробити за кілька хвилин. З цікавого, тут треба вводити ім'я, номер телефону, дату і час підйому і спуску. І ще треба хвилини обрати.
Ціна поїздки на канатній дорозі становить 109 злотих для дорослого, але, здається, ті краєвиди варті кожної копійки, а точніше кожного гроша. Ми придбали квитки, але не на сьогодні, а на завтра, бо хто ж міг подумати, що о 2 годині дня вони вже закриваються. Тому, довго не думаючи, вирішили заскочити до водоспаду Сіклавіца, що знаходиться тут неподалік, і туди також ходять автобуси. Не те, щоб усі туристи сюди мчали, бо локація не в топах мас-сі, але дарма. Маршрут тут дуже красивий і переважно завдяки зеленим засніженим ялинкам. І, до речі, маршрут дуже класно промаркований, людей небагато і кругом є такі класні струмки. Але взимку дорога до водоспаду має свої особливості. У нас це легка ожеледиця, яка точно не дасть ногам розслабитися. Хоча спроба впоратися зі снігом іноді виглядає так, ніби хтось вирішив зняти рекламу зимових черевиків. Але ж, якщо нормально підготуватися, як ось ці хлопці та дівчата, то взагалі чудово. Ми неодноразово чули, що тут, в Польщі, на відміну від українських Карпат, можна ходити тільки по певних стежках, а багато таких, які, знаєте, просто між деревами, заборонені. І як доказ, ось такі ось стрічки або знаки, що забороняють вхід на стежки, які колись були протоптані, але зараз вхід заборонено. Це роблять, щоб захистити природу від витоптування та сміття. Узимку це ще й про безпеку. Ожеледиця, лавини, суви чи обвали скель після негоди можуть бути реально небезпечними. Весь маршрут до водоспаду простягається на 2 кілометри, тобто хвилин 40 пішки і ми на місці. Ну, як би то нікого й не образити, але зараз це більше схоже не на водоспад, а на струмочок, який просто дзюрчить зверху донизу. Я не знаю, мабуть, все-таки через те, що сніг, зима і така погода, але водоспад взагалі не повноводний. Кажу, маленький струмочок. І щоб виправдати цей скромний водоспад, додам трохи інформації. Це не популярне місце з інстаграм-зірками, які позують на кожному кроці. Це для тих, хто цінує просту, справжню красу без гламурності. Коротше, водоспаду не було, але він точно обіцяв повернутися весною. Але заради чого точно варто йти, це заради маршруту. І зараз цим же маршрутом повертаємось назад в місто. Краєвиди тут дійсно казкові. Це вулиця Кропивки, головна у Закопаному. Сюди треба приходити ввечері, тут дуже красиво, можна прогулятися, поїсти і навіть випити. Це місто починалося як маленьке гірське село, де в 19 столітті займалися видобутком заліза і лісозаготівлею. Але природа зробила свою справу. Місто стало курортом для польської еліти. Сьогодні Закопане без перебільшення справжнє серце зимового туризму. У холодний сезон тут катаються на лижах, сноубордах і ковзанах. Влітку хайкінг і велопрогулянки. І знаєте, після гірських походеньок ось такі от цивілізовані вулиці з плиткою і освітленням звучать дуже привабливо. Уздовж Кропивки розташована величезна кількість ресторанів, кав'ярень і закусочних, які готові задовольнити будь-який смак. А деякі декорації на будинках просто казкові, реально дуже гарно. Ну, а ще на цій вулиці знаходяться дуже красиві і досить дивні стовпи, якраз таки за рахунок того, що вони знаходяться під кутом. Піднімаю очі трохи вище і бачу ось ці вогні, які просто палають десь серед неба. І потім починаю розуміти, що це та сама гора, на якій ми були сьогодні вранці. Так цікаво, що там до сих пір відбувається якесь дійство і виглядає це реально загадково, десь серед неба. Ну і нарешті поселяємось в наш тимчасовий дім. Як я вже говорила, коштує він 24 євро за ніч. Це дійсно дуже дешево і, мабуть, через те, що не у високий сезон. Адже за такі невеликі гроші це досить хороший номер, ще й зі спільною кухнею. Але у нас з самого ранку плани, тому вже виходимо. З погодою знову неймовірно пощастило, тому краєвиди з гори мають бути чудові.
З тої самої гори, на яку вчора ми не потрапили, так як підйомник працює до 2-го дня. І придбали квиток чітко на 8 ранку. Тому скануємо квиток і проходимо. Ми сюди підходили, реально людей не було. Ми думали, що ми тут будемо єдині, а виявляється, о 8 ранку тут чимало любителів піднятися на гору. Але явно не так багато, як вчора на Губалівці. Після кількох хвилин приходить чоловік і відкриває двері на платформу, де нас вже чекає панорамна кабіна. Стоїш і думаєш, ну все, зараз точно полетимо вниз. Але не переживайте, вона надійна, напевно. Прикольно, що під нами не просто пагорби, а реально ялинки. І ми просто, так знаєте, по верхівках рухаємося. Уявіть, ви заходите в скляну коробку, яка плавно починає підійматися. Спочатку це трохи стрьомно, дивишся вниз, а там дерева, як іграшкові. Під ногами метрів 20-30 порожнечі, але краєвид робить свою справу. Замість страху, вау, оце краса! Цікаво, що зараз 8 ранку і сонце то вже зійшло, але воно геть там далеко за горами. Я помилялася, сьогодні снігу не менше. Про погоду поговоримо вже на вершині, адже ми вже нарешті виходимо. А зараз, виявляється, буде пересадка ще вище. Просто поглянь, капець, там все таке сонячне, такий вид. Трошки таке, як в тумані, і все засніжене. Отже, ви виходите і тут вас накриває. Чисте крижане повітря. Гори до самого горизонту, все навколо таке величезне і монументальне, що ти мимоволі відчуваєш себе мурашкою, але кайфовою мурашкою. Отже, план такий. Спершу йдемо до будівлі, яка знаходиться на схилі праворуч, а потім підемо далі по хребту. Але втоптана стежка виявилася настільки слизькою, що ми зрозуміли, тут або ковзати вниз на 5-й точці, або придумати щось інше. Тому вирішили спершу піти ліворуч, уздовж схилу, де було трохи менше льоду, і звідти піднятися до будівлі менш втоптаними стежками. Попри те, що тут є фунікулер, багато людей піднімаються пішки на гору, інші ж піднімаються на фунікулері, а потім йдуть вздовж хребтів, а є такі, які просто піднімаються, щоб зробити кілька фото і спуститися вниз. До речі, краще приходити раніше, бо вдень тут стільки людей, що, здається, ніби вся Польща вирішила зробити селфі саме на цій горі. А зараз про самі гори. Якщо ви чули про Татри, але не уявляєте, що це таке, тримайте короткий опис. Це польський варіант швейцарських Альп, але доступніший, ближчий і з можливістю поїсти обіди з бараниною та копченим сиром. Ну і тут дуже красиво. Це саме той випадок, коли природа дійсно постаралась. Це невелика, але крута частина Карпат. Хоча польські Татри займають усього 175 квадратних кілометрів, це менше, ніж площа Києва, вони вражають своїм різноманіттям. Альпійські вершини, льодовикові озера, ущелини і навіть печери. А ці двоє хлопців вирішили взяти максимум емоцій і пішли фрірайдити вниз по схилу. Щодо погоди. Взимку на Каспровому верху завжди холодніше, ніж ви очікуєте. Якщо у місті мінус 5, то на вершині може бути всі мінус 15, а з вітром відчувається як мінус 30. Але у нас сьогодні лише легенький вітерець, проте, враховуючи, що це скоріше виняток, аніж закономірність, треба вдягати правильний одяг. Але слід було піднятися трошки вище, щоб відчути справжню типову тутешню погоду. Який тут вітер, мене просто здуває. Тут реально величезна кількість стежок і можна йти дуже далеко, але періодично з'являється вітер, який просто зносить. Не те, щоб з ніг валив, але тримаєшся як можеш. Капюшон вже не захист, а скоріше аксесуар, що б'ється тобі по обличчю. Але в цьому є якась своя дика романтика. Ти ж на вершині, природа нагадує, що тут вона головна. Гори – це завжди красиво і завжди небезпечно. Ти дивишся на ці скелі і розумієш, це не просто фон для твого інстаграму, тут свої правила, і вони тобі не підкоряються. Для мене гори – це місце, де не втомлюєшся перебувати. Звісно, морально. Фізична втома тут – це звична справа. Краєвиди з Каспрового верху – це окрема історія. Гори, сніг
І ось це все, наче ти в тизері до фільму, тільки без графіки. Дивишся на все це і думаєш: окей, тут і без фільтрів непогано. Хочеш зробити фото – легко. Хочеш просто стояти і дивитися – ще простіше. Але попереджаю, реальність виглядає настільки добре, що навіть камера не передасть усе. А якщо і передасть, то друзі ще й не повірять, що це ти знімав. Загалом, навіть попри вітер, піднятися сюди точно варто заради оцих всіх краєвидів. Very nice day, very sunny. А якщо серйозно, то ми реально щасливчики спіймати таку сонячну погоду в горах, і це реально має сенс. Тому що якби не сонце, я уявляю, який це буде в кадр. От просто похмурі, і ще якщо й без снігу, то взагалі не те. І нарешті, що це за будівля? Це метеорологічна обсерваторія. І ні, це не просто якийсь ангар для обладнання, це найвище розташована будівля в Польщі. 1987 метрів над рівнем моря. Уяви собі, тут люди реально працюють, збирають дані про погоду. На такій висоті, де ти ледве стоїш через вітер, вони ще й щось вимірюють. Але підйоми на найвищу будівлю Польщі не такі вже й легкі. Ожеледиця. Моє взуття проти неї. Місія провалена. Кожен крок – це лотерея, де головний приз – залишитися на ногах. Рухи вже схожі на якісь йогівські асани, одна нога їде, друга намагається врівноважити, а руки взагалі живуть своїм життям. Тим часом дивишся на людей у шипованих черевиках, вони крокують як по килиму, а я просто максимально намагаюсь не перетворитися на мем. Але з таким взуттям і з трекінговими палками можна й прогулятися. Сама будівля виглядає досить утилітарно. Нічого зайвого, лише бетон, вікна і антени. Але це й логічно. Яка тут архітектура, коли основна мета – витримати гори сніговій бурі? Одним словом, це не просто будівля, а така собі фортеця серед хмар. Добре, що будівля зроблена з каменю, тому вона так добре тут вписується серед цих всіх кам'яних вершин. Як на мене, тут нічого особливого, але є причина заглянути ось сюди. І це їжа. Так, на вершині Каспрового верху можна нормально поїсти. Формат простий. Береш піднос, накладаєш, що хочеш, і платиш. Все як у звичайній столовці, тільки з приколом. Їжа тут на вагу. Що для мене дуже дивно, це те, що їжа береться просто на вагу і все. І неважливо, чи ти взяв там, наприклад, найдорожче там м'ясо, чи ти взяв просто дешевший салат, просто все важиться і одна ціна на все. І виходить, що скільки грам, стільки гривень. У нас вийшла вся ця тарілка 970 грам, от ми заплатили 970 гривень плюс кава. З ціною жодної магії 100 грам їжі коштує 9,90 злотих, а у гривнях це рівно 100. От тобі математика польських гір. Сидиш такий, дивишся на гори, наїдаєш калорій. Так, це не якась там Швейцарія з її пафосними ресторанами, але і цінник тут не змусить продати нирку. Демократично і з видом. Блін, чому знову так довго? Хотіла просто отримати гроші з-за кордону. Стандартні перекази – це завжди довго і дорого. А що якщо я скажу, що можна отримати гроші всього за 5 хвилин і без зайвих комісій? Trusty Plus – це криптогаманець, який працює всюду – онлайн, офлайн, в Україні і за кордоном. Замовляйте картку онлайн за 10 євро, додайте в Apple Pay і готово. Ліміт до 5000 євро на день, сучасний захист операцій і максимум простоти. Ви можете отримувати перекази від друзів або родичів всього за 5-10 хвилин у будь-якому куточку світу. Жодного очікування, жодних комісій, поповнювати можна з гривневої картки, крипти або P2P. І як на мене, найзручніше, що Trusty Plus працює всюду. Купую каву, оплачую телефоном, так само, як звичайною карткою. Загалом це ідеальний вибір для тих, хто хоче мати повний контроль над своїми фінансами, не витрачаючи зайвого часу на складні банківські операції. Тож, посилання в описі, переходьте та перевіряйте, наскільки це зручно. Спускаємось тим же підйомником, адже попереду ще морське око. А зараз дивлюсь на гори, і вони знову дивують, ніби вперше бачу. Знімати гори – моя улюблена справа. Кожна картинка виходить, як із листівки. І дивлячись на цей кадр, зараз у свої 24 нарешті розумію, чому нас вчили малювати саме ось так.
А внизу ідеально розстелений сніг. От реально, як з обкладинки туристичного журналу. І це все тут, поруч. Наступна зупинка – Морське Око. Їхати від Каспрового Верху приблизно 45 хвилин на авто. Автобус – теж варіант. Парковки тут є на вибір. Ми обрали ту, що найближче до озера. Правда, у сезон тут, як у Мурашнику, людей дуже багато. І зазвичай тут реально важко припаркуватися, але якщо місце забронювати на сайті за декілька днів вперед, то жодних проблем не буде. До речі, вхід в заповідник платний, коштує 10 злотих, але ми це все взяли на сайті і зараз просто покажемо квиточки. Окей, що далі? Далі основний маршрут. Від Палениці Білчанської, це парковка звідки ми стартували, до Морського Ока 9 кілометрів пішки. Це не надто важко, але взимку дорога може бути слизькою, тож краще мати трекінгові палиці та зимове взуття. Або ж просто відчути себе в ролі фігуриста на природному катку. Похід займе 2,5-3 години, в залежності від погоди і ваших фізичних можливостей. Але ми йдемо трішки швидше, адже сонячний день короткий, а в горах так тим паче. Ну, а для тих, хто хоче зекономити час, але не гроші, то можна проїхатися Кніми і коштує це 100 злотих. Але все одно 1 кілометр треба буде йти пішки до озера. Так, багатько людей користуються цим традиційним видом транспорту, але все ж більшість людей йдуть пішки. Зрештою, краса не лише біля озера, а й протягом усього маршруту. Дорога у нас засніжена, по ній дуже зручно йти, тому що якби нахил невеликий, кругом надзвичайно красиві ландшафти і людей зараз небагато, так як сьогодні понеділок. Дорога до Морського Ока – це класичний туристичний маршрут. Переважно асфальт, ідеально для тих, хто не хоче сильно напружуватися. Краєвиди, вони є, і насправді доволі непогані. Ліс, гори, свіже повітря, але не чекайте самоти. У сезон тут людей більше, ніж на вокзалі. Здається, всі вирішили перевірити, що ж такого особливого в цьому озері. Якщо ви плануєте маршрут до Морського Ока восени чи взимку, вирушайте рано вранці. День короткий і дорога займе чимало часу. Ми помітили знаки, які вказують скорочений маршрут через ліс. Це трохи важче через набір висоти, але значно швидше. Ну а для нас це ще один виклик, який ми з радістю прийняли. А ще там майже немає людей, і стежка виглядає більш природною. Дерев'яні колоди, ґрунтові стежки – саме те, щоб відчути справжній контакт з природою. У таких прогулянках кожен знаходить щось своє. Мене завжди надихала не сама кінцева точка, а дорога до неї. Спокійна стежка, навколо природа, тільки конячки зрідка порушують тишу. І це навіть додає шарму. І ось ми біля озера. Морське Око – це справжня перлина Татр, яка зачаровує тисячі людей щороку. Але мало хто знає, що це озеро було предметом суперечки між Польщею та Словаччиною. У 19 столітті навіть міжнародний суд вирішував, кому воно має належати. Складно уявити, але природа тут викликала справжні дипломатичні баталії. Польща виграла справу, і тепер Морське Око – це національна гордість. Воно не лише зачаровує красою, а й вражає фактами. Озеро лежить на висоті 1395 метрів, а його глибина 50 метрів, що робить його найглибшим у польських Татрах. Історія, краєвиди, масштаби – тут є все, щоб захоплювати. Хоча погода трохи зіпсувалася, види залишаються неймовірними. Коротше кажучи, ми намагалися передбачити, що сонце буде заходити близько 3-4 години дня, але ми трошки завтикали, що тут серед гір, біля озера, сонце заходить десь на 2-3 години раніше, десь о 12-й, о 1-й годині дня. З іншої сторони, що ж це, як не хороший привід прийти і подивитися на все це ще раз. Бажано, звичайно, влітку. Зима, сніг – це, звісно, красиво і атмосферно, але я не буду приховувати, незимові сезони мені заходять більше, особливо в горах. Весна – мій абсолютний фаворит.
Природа оживає і кожна деталь виглядає неймовірно. Є можливість спуститися геть аж туди вниз до самої води, що ми зараз і зробимо. На перший погляд спуск здається трошки екстремальним, але насправді він зовсім не складний. Складається таке враження, що озеро замерзає от прямо на очах. Але я вам скажу, не лише озеро замерзає. От вже відчувається, що по щоках, що по носу, що десь якісь, мабуть, мінус 5 чи мінус 10 тут вже точно є. До речі, взимку кольори можуть бути значно насиченіші, але для цього потрібно приходити зранку, коли вийде сонце, і тоді буде все просто чарівно. Сніг є, і це красиво, тож нема на що скаржитись. Але, якщо чесно, найбільше я кайфанула саме від самого маршруту. Він залишив найкращі враження. Взагалі прийнято, що найкрасивіші кадри тут на цьому озері – це коли озеро ще не замерзло, але навкруги вже все засніжене. Але по факту це такий короткий сезон, коли сніг уже випав, але озеро ще не замерзло. Ну от реально, це буквально сьогодні було вранці до обіду і, можливо, вчора. До цього ще сонця не було, і от буквально такий короткий час, коли можна такі кадри спіймати. Перед тим, як вирушити назад, вирішили взяти щось гаряче прямо тут, з видом на озеро, щоб по максимуму завершити цей день. Дуже класно, що тут на вершині є така невеличка кафешка, де можна взяти гарячого чаю, що ми, звичайно ж, і зробили. І в такі моменти, коли дуже холодно, я от згадую, що тут також популярно дуже туристи є іспанці, і думаю, як їм взагалі? Типу, окей, мені я звикла до таких холодів, як їм взагалі? Але потім я розумію, що окей, вони після цієї подорожі повертаються до себе в Іспанію, а я ж то не повертаюся в Іспанію. Тому, я думаю, їм нормально. І так, 2 чайки і шарлотка разом вийшли 38 злотих. Це дуже смачно. Обожнюю шарлотку. Дуже смачно. А тепер, надивившись на всі ці красоти, можна спокійно, трошки в сутінках, але йти назад. А після неймовірної зимової казки в Закопаному, де сніжні гори і ідеальна погода зробили нашу подорож справжньою магією, ми вирушаємо далі. Краків – місто, яке завжди згадується першим, коли йдеться про Різдво в Польщі. І хоч під час нашої поїздки зі снігом тут не склалось, це не завадило, як треба проникнутись атмосферою та різдвяним настроєм. Краків виглядає так, наче усе зі старої листівки. Бруківка, середньовічні будівлі, ідеально прикрашена ялинка і, звичайно ж, ринкова площа. Але спершу ми вирішили подивитися на Краків з найвищої точки. Та подейкують, що одне з найкращих місць для цього – курган Костюшка. Окрім оглядового майданчику, тут багато цікавого і навіть трохи героїчного. У будівлі біля підніжжя розташований музей, присвячений Тадеушу Костюшку. Але перший крок – купити квиток за 24 злотих. Проходимо через турнікет, який чомусь не працює, і ми вже в музеї цього ж Тадеуша Костюшка. Тут ви дізнаєтесь про його життя, боротьбу за свободу та значення для Польщі. Експозиція компактна, але цікава, особливо для тих, хто цінує історію. Загалом прикольно, цікаво, тут дуже багато всяких інтерактивних штук, але ми тут не заради цього і йдемо нагору. І користуючись цією підказкою, знаходимо вихід. Тож, щоб потрапити на гору, треба пройти не один десяток інтерактивних залів, підійнятися на найвищий поверх будівлі, і ось вона гора. Головна суть цієї локації в тому, що звідси відкривається найкращий вид на Краків, що ми зараз і зацінимо. Стежка на вершину йде по спіралі. Здалеку це виглядає як величезний пиріжок.
Газон зелений, стежки з бруківки, все акуратно і навіть симпатично. Щодо висоти, курган має 34 метри. Чи це багато? Ну, як для штучної гори досить. Але якщо порівнювати з реальними горами, це, м'яко кажучи, не Еверест. В будь-якому разі, це місце точно вражає своїм дизайном і символізмом. В цілому це не просто великий пагорб з видом на місто, а символ боротьби і польської незалежності. Довжина маршруту становить приблизно 320 метрів, а підйом займає близько 10-15 хвилин, залежно від вашого темпу. Незважаючи на похмуру погоду, багато людей вирішили піднятися, щоб насолодитися краєвидами. Я не знаю, як у вас, а у мене пряма асоціація з високим замком у Львові. От реально, гора, вид на місто, аналогічно. Але з кількома значними відмінностями. Високий замок у Львові – це історія, у буквальному сенсі. Там колись стояв справжній замок. Курган Костюшка у Кракові – це не оборонна споруда, а пам'ятник на честь Тадеуша Костюшка. Гора, яку насипали штучно. Високий замок – це середньовіччя, а курган – це 19 століття. Зовсім різний підхід, але обидва місця з красивими краєвидами. Львів більше про історію, Краків про символіку. На вершині варто зупинитися і насолодитися чудовими видами. Але погода цього разу трохи підкачала, через неї картинка не така яскрава. Та навіть у цьому є своя атмосфера. І, мабуть, не складно здогадатися, що так як це оглядова точка, то тут можна спіймати чудові світанки і не менш красиві заходи сонця. Поруч із курганом Костюшка розташований затишний парк. Дерева, стежки, лавки – все, що треба для прогулянки. Нічого надзвичайного, але приємне місце. Особливо, якщо хочеться трохи тиші перед тим, як повернутися в місто. Краків асоціюється саме з зимовим відпочинком через свою казкову архітектуру та через одну з найбільших ярмарок у Польщі. Тож, за найкращими традиціями, починаємо досліджувати міську частину Кракова саме з неї. Площа Ринок – найбільша середньовічна площа в Європі, а її різдвяний ринок щороку збирає понад 12 мільйонів туристів. Тут усе як у казці. Дерев'яні будиночки, гірлянди, запах смажених ковбас і кориці. Тому, якщо говорити про зиму, це точно час, коли площа Ринок перетворюється на майданчик для зимових фотосесій та безкінечних приготувань до свят. Тож, якщо ти не був на різдвяному ярмарку, ти не був у Кракові. Але, як завжди, є нюанс, і це ціни. Слухайте, заплатити за глінтвейн майже як за вечерю в ресторані? Серйозно? Чи я щось не зрозумів? Краків під Різдво – це постійний натовп. А якщо у вас клаустрофобія, то, мабуть, сюди краще не їхати. Але якщо проберетеся через ці маси людей, то відкриєте для себе місто, яке ніби застигло в часі. Старі будівлі, вузькі вулиці, кожен камінь тут буквально дихає історією. І ця атмосфера затишку справді вражає. Старий центр реально нагадує Львів. І не даремно, адже ці два міста історично мають дуже багато спільного. Обидва міста мають старовинні вузькі вулички, ратуші і центральну площу, яка, до речі, в обох містах має однакову назву – Площа Ринок. Ну а як не дивно, окрім ковбас і глінтвейну, ми не могли оминути осцепек. Цей копчений гірський сир має такий виразний аромат, що просто зупиняєшся. Хочеш ти того чи ні? Отже, що я взяв? Я взяв польський традиційний сир, його подають з журавлиною, а як ми знаємо, з журавлиною несмачно бути не може. І тут починається магія. Це явно мій фаворит. По-перше, текстура. Цей сир пружний, злегка тягучий, копчений, ідеально просолений. По-друге, журавлина. Солодко-кисла, трохи терпка. Разом вони створюють щось просто фантастичне. Загалом це копчений сир, дуже смачно, і щось схоже ми вже пробували в нас в Карпатах. Різдвяний ринок у Кракові – це, по суті, один величезний відкритий ресторан. Тут сотні кіосків, які пропонують їжу з усіх куточків Польщі. Запашні ковбаски, бигос, картопляні пляцки, а ще обов'язково гарячий глінтвейн. І що цікаво, кожен рік вони змагаються, хто зробить кращий напій. Та нас зацікавив не глінтвейн, а пироги. Це щось по типу наших вареників, але з величезною кількістю начинок. М'ясом, капустою, шпинатом та для особливих гурманів з лососем і бринзою.
Ми ж вирішили спробувати усі. І що мені подобається, що тут величезний асортимент, не треба чекати. І, до речі, от виглядають вони як вареники, але насправді це польські пироги. Взагалі шпинат асоціюється зі здоровою, але не те, щоб дуже смачною їжею, але хотіла сказати вареники, але пироги з шпинатом найсмачніші. До речі, місцеві кажуть, що на ринку є продавці, які працюють тут поколіннями. Їхня родина почала торгівлю ще за Австро-Угорщини. Ну а крім їжі, тут можна знайти автентичні сувеніри, зроблені руками майстрів, які передають секрети свого ремесла з покоління в покоління. А ще стоячи на ринковій площі, перше, що бачиш, це Маріїнський костел. Він про красу, мистецтво і маленьку краківську легенду. Це архітектура, яка може розповідати історію. Перше, що впадає в очі, це дві вежі, які мають абсолютно різну висоту. Мабуть, ви також задались питанням, чи це так було й задумано. Насправді ні. Легенда каже, що її будували два брати-архітектори, які, як і всі нормальні люди, захотіли посперечатися, в кого ж вийде краще. Коротше кажучи, один із братів завершив свою вежу раніше, але інший побудував свою вищою. Закінчилося все не дуже мирно, подейкують молодший брат вирішив, що з мечем він аргументи доносить краще, ніж словами. Але от що цікаво, таке змагання створило неймовірну асиметрію, яка тепер є візитівкою Кракова. Колись Краків був містом-фортецею, оточеним потужними стінами. Сьогодні від цих мурів залишилася лише частина, але вони досі вражають. І круто, що після цих всіх баталій частина мурів збереглася, і у нас, як пересічних туристів, є можливість їх оглянути. Найцікавіша точка – Флоріанська брама, яка колись слугувала головним входом в місто. Поруч – Барбакан – оборонна споруда, що виглядає як міні-фортеця. Тепер це не захист від ворогів, а просто гарна історична пам'ятка, яка додає місту атмосфери. А зараз ідемо до Вавельського замку. Місце, яке неможливо оминути, якщо ти в Кракові. Але по дорозі натрапляємо на щось дивне, дуже дивне. Яблука на ялинці, здається, я тепер бачила все. І як тільки починає сутеніти, то в Кракові стає ще гарніше, от просто погляньте, яка краса. Це Вавельський замок. Колись тут жили королі, приймали державні рішення і залишили після себе архітектурну спадщину, яка вражає й досі. О, а це вже гарно. За що люблю всі ці замки, так це за ось такі от види, які відкриваються з будь-якої точки. От здається, назва Вавельський замок, але насправді це ціле місто в місті. Замок – це не просто одна будівля, це цілий комплекс. Палац, кафедральний собор і дзвіниця з легендарним дзвоном. Усередині будівлі виглядають монументально, але атмосфера вже більш музейна, аніж королівська. Просто погляньте, як же це красиво. Мені це взагалі якийсь британський університет нагадує. Оці довгі корпуси, плюш на стінах, чистий Оксфорд. Навіть здається, що ось-ось двері відчиняться і звідти вийде професор у мантії. Але ні, це резиденція польських монархів, а не університет. Як на мене, особливістю цього замку є те, що тут архітектура дуже різна. Як зазвичай, ти заходиш в якусь фортецю, вона зроблена там з одного типу, якась там архітектура, і воно все однакове. Тут же воно абсолютно різне. Здається, що архітектори просто не могли зупинитися. Тут готика, поруч Ренесанс, ще далі бароко. Що ж сталося? Все просто. Замок будували століттями, і кожен правитель додавав щось своє. Одні добудували оборонні мури, інші прикрашали фасади, ще хтось переробляв інтер'єри, десь залишилися середньовічні вежі, а десь уже чистий Ренесанс. От і маємо такий мікс стилів. Але в цьому і є вся суть Вавеля. Він змінювався разом з історією. Те відчуття, коли прийшли ввечері і реально не пожаліли. От знаєте, замки треба дивитися або в якийсь туман, або в вечірній час, щоб воно виглядало так по-справжньому, ось так от трушно, так як колись було. До речі, саме таку атмосферу нам вдалося зафільмувати у подорожі до Словаччини. Якщо ще не дивились, ось тут на екрані з'явилось клікабельне посилання, можете подивитися. А зараз саме час поставити відос на паузу, підписатися, поставити вподобайку цьому відосу, адже для YouTube це основна ознака, що відос вартий просування. А для нас додаткова мотивація робити ще більше контенту. Дякуємо!
Як думаєте, що можна знайти під ринковою площею в Кракові? Ні, це не парковка для туристичних автобусів, це ціле підземне місто, середньовічне. Тут зберігали товар, тут кипіло життя, тут проходили зустрічі з послами. А ми зараз просто спускаємося вниз і подивимось, як це було. 36 злотих з дорослого і вперед. Підземелля існують століттями. Але лише в 2010 році, після багатьох років розкопок, вони все ж таки достатньо накопали і відкрили тут музей. Тепер тут можна побачити, яким був Краків, коли ще не знав, що таке туристичний натовп. Торговці, мандрівники, інтриги – усе це прямо під ногами. І стоїш ти тут, на тому ж місці, де колись укладали угоди і передавали королівські послання, тільки тепер уже просто для фото. Тут під землею ховається такий собі портал в середньовічний Краків із такими особливими атрибутами. Але мені дуже цікаво, як знаходяться ці хатини під землею. Чи то воно раніше так було низько, а земля високо? Насправді усе логічно. Рівень міста піднімався століттями. Нові дороги, забудова, ремонт площі. І ось колишній рівень вулиць став підземним. Це не те, що хтось узяв і закопав ці споруди. Просто історія зробила свою справу, а тепер ми можемо бачити, як виглядав Краків кілька століть тому. Тут можна побачити площу ринок такою, якою вона була тоді, коли ще це не було туристичним місцем, а люди сюди приходили, щоб щось купити, щось продати. І річ іде не про глінтвейн чи сувеніри, хоча, думаю, в той час вином таки торгували. Зрештою, площа невелика, але й квиток розрахований на 20 хвилин, тому в цілому ок. Помітили тут ковзанку і вирішили на завершення покататися. Все ж ковзанка під відкритим небом, людей небагато, не змогли втриматись. Я вже не каталася на ковзанці років 2, треба піти перевірити, чи я взагалі це пам'ятаю, як робити. Загалом круто, такий собі портал у дитинство, бо з серйозним і дорослим себе тут точно не відчуєш. Прикольно, знаєте, такий от маленький світ, де люди не ходять, а ковзають. Наше це питання. Хто ти? Людина-павук. А зараз переміщуємось до Варшави. Варшава – це справжній сюрприз для тих, хто очікує типову затишну Європу. Її часто називають європейським Нью-Йорком, і тут є кілька причин чому. Передусім, хмарочоси Варшави створюють унікальну для Європи картину. У більшості європейських столиць висотні будівлі – це рідкість, а тут вони зібрані у вражаючій концентрації. Це не лише офіси, де працюють польські стартапи і міжнародні компанії, а й символ того, що Варшава активно розвивається і рухається вперед. Ну і ще одна паралель із Нью-Йорком – це ритм життя. Варшава стала містом руху, постійної активності і насиченості подій. У цьому сенсі вона різко контрастує з іншими європейськими містами, які іноді здаються селом у бабусі. Спокій і розміреність, які характерні для Західної Європи, здаються чимось зовсім іншим, якщо порівнювати їх із польською столицею. Що стосується бізнесу, то Варшава – це такий собі польський Уолл-стріт. Стартапи тут ростуть як гриби після дощу, а міжнародні корпорації вже давно окупували місцеві офісні простори. Польський ринок – це понад 30 мільйонів людей, а економіка росте так швидко, ніби теж вирішила скористатися швидкісним ліфтом. А тепер трішки серйозного. Варшава – це серце польської економіки, яка, здається, вирішила пробігти марафон зі світовими гігантами. У 2023 році Польща показала такі результати зростання ВВП, що навіть в аналітиків піднялися брови. Але, звісно, не все ідеально. Середня зарплата поки що не дотягує до рівня розвинених країн, але це лише питання часу. Але все ж є деякі не дуже привабливі деталі, які видають історію цього міста. Варшава – це місто, де типу минуле і майбутнє буквально стискаються один одного в обіймах.
Уявіть собі, сучасні хмарочоси з блискучого скла і сталі, які прагнуть до неба, а поруч суворі масивні залишки радянської епохи. Але зіркою цього архітектурного фільму, безперечно, стає Палац культури та науки. Це, знаєте, щось на кшталт мему часу, побудований у 1955 році як подарунок Радянського Союзу. Він досі викликає палкі дискусії серед місцевих, і його історія сповнена контрастів. По-перше, цей подарунок був далеко не безкоштовним. Польща також доклала чимало зусиль і ресурсів, щоб завершити цей масштабний проєкт. А ще будівля явно випадає з загальної архітектурної гармонії Варшави. Замість витончених історичних ліній тут монументальний сталінський стиль, який нагадує про ті часи. Та попри свою неоднозначність, Палац культури та науки давно зайняв почесне місце серед головних символів Варшави. І є на те вагомі причини. Це найбільша будівля Польщі з висотою 237 метрів і 44 поверхами. Ба більше, вона стоїть у самому серці столиці, як маяк, що вказує дорогу туристам. А з верхніх поверхів відкривається краєвид, від якого просто перехоплює подих. Отже, ми вирішили піднятися і дослідити все самостійно. Будівля має багато входів, у тому числі музей і кінотеатр. Проте знайти шлях до оглядового майданчика виявилося справжнім викликом. Це ми вже втретє заходимо в приміщення, то якийсь один музей, інший музей, це кінотеатр, а ми вас постійно запитуємо, де тут вхід, як дістатися заверху. Коротше, нам треба наступні двері. Крім цього, знайти вхід ускладнювали ремонтні роботи, що тривали перед будівлею під час нашого візиту, через які було нелегко зорієнтуватися і дістатися головного входу. Нарешті ми пішли туди, куди планували. Взагалі це Палац науки і культури. Але як бачите, це місце дуже класно використовують прямо по максимуму. Тут і заклади по типу кав'ярень, різних ресторанів, кафешок, кінотеатр, навіть музей є. До речі, тераса на висоті 114 метрів – справжній must-visit. Це єдина відкрита тераса такого типу у Варшаві. Тут можна пройтися по периметру і помилуватися містом з різних ракурсів. А щоб додати трохи екстриму, підйом здійснюється на швидкісному ліфті всього за 19 секунд. Будьте готові до закладених вух і легкого відчуття польоту. Але це того варте. І вуха тут реально закладає. Наші думки розійшлися. Ярославу дуже подобається, тому що висока стеля, це називається тераса і тому подібне. Мені воно абсолютно не сподобалось. Я очікувала, що це буде реально як тераса, коли ти виходиш і бачиш краєвид, а не реально знайти, що це. Ну, мені не сподобалося. Мені це більш схоже на якесь гетто, де можеш прийти і подивитися на клітини. Це красиве фото, тобі треба висунути руку за цю клітку і ще зробити це фото. Ну, не знаю, у мене відчуття, типу, не геть вау. О, краса. І все це задоволення коштує лише 25 злотих. Квитки можна придбати онлайн або прямо на місці. Вибір за вами. Окей, з плюсів. Вид все ж таки є, він гарний, дуже високо. Якщо так абстрагуватися поза цієї сітки, то дуже гарно. Як на мене, то тераса дійсно є чудовою оглядовою точкою, але з погодою нам трохи не пощастило, так як взимку тут в середньому на місяць лише 3 сонячні дні. Тож насолодитися ясним небом – справжній виклик. От кажуть, що головна перевага цієї тераси – це те, що вона відкрита, але взимку я б так не сказав. Так от, це хороше місце, щоб здивувати, прийти на романтичне побачення чи, наприклад, з дітьми. Тут добре видно усю Варшаву, так як види тут на 360. Для тих, хто любить деталі, поруч із краєвидами встановлені інформаційні таблички, де описані найвідоміші будівлі та пам'ятки, які видно з висоти. В цілому ця тераса реально має сенс, тому що види тут дуже красиві і будівля ця 114 метрів, поруч з цими всіми висотками, але взимку я би 100 разів подумав перед тим, ніж сюди приходити.
Знаєте, є в Польщі такі місця, які дивують тим, наскільки вони не схожі на типову Польщу, що ми собі уявляємо. Вільянівський палац – це щось середнє між Версалем і найкращими мріями про те, як виглядає ідеальний вікенд. Якщо ви думаєте, що у Варшаві все закінчується на старому місті, то приготуйтеся відкрити для себе зовсім інший бік польської столиці. Отже, Вільянів. Цей палац знаходиться подалі від центру Варшави, тут будинки змінюються парками, стає спокійніше, а потім раптом з'являється цей палац. І ти такий «Стоп! Це точно Польща?» І так, це Польща, але не зовсім та, до якої всі звикли. Тут усе про королівську розкіш, яку уявляв собі Ян III Собеський, будуючи це місце у 17 столітті. Але спершу, як і до будь-якої визначної пам'ятки, треба пройти квест з покупкою вхідних квитків. Зробити це можна ось в таких автоматах, що стоять прямо перед входом на територію палацу. Кажуть, що польська і українська мови дуже схожі. Зараз це і перевіримо. Зробимо експеримент, виберемо польську мову. Не знаю для чого, але чомусь вони запитують країну походження мого. І? Коротше кажучи, ми обрали квиток на територію парку і коштує він 10 злотих. То що ж круто в цьому палаці? По-перше, архітектура. Цей бароковий стиль – просто цукерка для очей. Усе в деталях – ліпнина, статуї, які ніби розповідають історії. І такий собі натяк на те, що Ян III хотів, аби всі знали, він не просто король, він ще й естет із відмінним смаком. Перше, що впадає в очі, це просто ось ця кількість статуй, які стоять так згори дивляться і дають відчуття, що ти тут не один, за тобою спостерігають. Ну, це вже так по-королівськи виглядає. По-друге, парк – це просто лав-сторі у чистому вигляді. Навіть взимку тут ідеально доглянуті газони, прогулянка тут змусить тебе сказати «Ну, добре, це дійсно красиво». Та все ж є деякі питання до цих штучних квітів. Да, цікаво. Це вони захотіли вічно квітучих троянд і вирішили зробити отакі от штуки. А ви як вважаєте, красиво чи дивно? По-третє, що мені подобається, тут досить просторо. Тут немає тисняви, як у популярних туристичних місцях, і можна якісно насолодитись територією палацу. Та схоже, я здогадуюсь, чому палац частково втратив попит. Впевнена, тут влітку дуже гарно, а зараз форма лишилася, але листя вже не те. В цілому територія тут надзвичайно велика, просто величезна кількість дерев, багато водойм, і я думаю, влітку тут надзвичайно круто гулять. А взагалі територія красива, доглянута, з газоном, деревами і кущами. Влітку це виглядало, звичайно, ще красивіше, але що хотіти від зими? Сонце дали і то добре. А ще тут є озеро і річка, але не варто сподіватись побачити тут якісь човники чи романтичну атмосферу, як у кіно. Ні, це просто озеро, біля якого можна посидіти, але впевнена, з човниками була б хороша ідея. Тепер зрозуміло, чому на квитку написано «Вхід до парку», а не до палацу, тому що територія самого палацу невелика, але навколо нього тут реально цілі парки, он навіть озеро з красивими клумбами і деревами, ну тут вже є де погуляти. Щодо парку, парк реально великий, але варто бути готовим, що після години прогулянок тобі вже захочеться кави. І от саме тут починається квест – знайти кав'ярню на території. А потім згадуєш, що ти в Польщі і розумієш, вагончики з кавою в парку – це не про Європу. А далі за найкращими традиціями переміщуємось до ледь не найбільш попсової частини Варшави – Старого міста. Це як Netflix. Всі про нього знають, але чи справді всі розуміють, чому воно таке популярне? У будь-якому путівнику про Варшаву обов'язково знайдеш – відвідай старе місто. Ну, окей, проходиш ти туди, а що бачиш? Туристи на кожному кроці, старовинна архітектура, ніби знайомі декорації.
Але ось яка річ, коли ти гуляєш цими вуличками, то раптом розумієш, це місце не про «дивись, яке тут все старовинне», це місце про те, як поляки взяли і зібрали свою історію назад після Другої світової, як пазл. Так, практично все, що ти тут бачиш, було зруйновано вщент, а потім відновлено. І насправді в них це вийшло настільки добре, що ти навіть не помічаєш, що ці старовинні будинки насправді молодші за твоїх батьків. Найбільше в старому місті мені подобається той факт, що тут немає метушні. Немає авто, всі ходять пішки, якийсь святковий настрій, от розумієте, про що я. Крім того, що самі будинки різнокольорові, красиві, так і ще купа новорічних прикрас, гірлянди, ялинки, виглядає все максимально по-новорічному. Так, ми були саме в розпал різдвяних свят, і у поляків святкування починається задовго до самого Різдва. Ярмарки, музика, всюди блискучі вогні. Ну і звичайно ж купа закладів з традиційною польською кухнею. І навіть якщо не знати, яка традиційна їжа Польщі, по вивісках закладів можна здогадатись. Реально, я не знаю, що вони додають у свої піроги й супи, але це просто виносить мозок. А тепер головне – ялинка. Її щороку встановлюють у старому місті, але цього разу нам пощастило. Їх було 2. І це ніби маленька деталь, але коли ти бачиш це ввечері в оточенні вогників, ти розумієш. Ось вона, атмосфера справжнього Різдва. І щоб краще відчути атмосферу, вирішили зарядитися глінтвейном і гарячим шоколадом. Згоден, трохи попсово, але хіба можна пройти повз, коли весь цей аромат кориці та цитрусових буквально тягне тебе за руку? І знаєте, попса попсою, але в такі моменти ти реально кайфуєш. Це щось на кшталт, як дивитися «Один вдома» в 10-те. Знаєш, що буде далі, але все ж заходить. Ця площа реально дуже атмосферна за рахунок того, що вона невелика, будиночки дуже близько. Тут розмістили ковзанку, ще й купа фудкортів. Ну і глінтвейн реально смачний. Але головне – це хмарочоси, які буквально виростають за спиною у старого міста. Цей контраст просто виносить мозок. Ти дивишся на відреставровані фасади, а трохи далі вже тягнуться до неба сучасні офісні будівлі. Це точно не схоже на класичну Європу, це щось своє, особливе. Зазвичай для зимового відпочинку всі обирають Краків, але саме тому там значно більше людей. І якщо ви також недолюблюєте ось ці величезні натовпи і черги, то Варшава вам сподобається більше. Варшава пропонує зовсім інший підхід. Старе місто тут – це про відновлення і сучасність. Немає тієї автентичності, як у Кракові, але в цьому й фішка. Простір, менше туристів, спокій – ідеальне місце, щоб відчути атмосферу без зайвої метушні. Склалося таке враження, що всі варшавці виїхали в Краків на Різдво, і тепер тут така, знаєте, легенька атмосфера лише для своїх і для групи туристів. Польща справді нас вразила. Закопане – це гори, які виглядають так, ніби вирішили стати Швейцарією. Краків здивував своєю атмосферою, а Варшава – сучасним мегаполісом. Дякуємо за разом проведений час, підписуйтесь, надсилайте відео друзям та пишіть, що думаєте про цю країну, або просто комент для просування. До речі, наступне відео вже з країни, де значно тепліше. Як гадаєте, куди ми вирушили?